Отця та його малий син були на ринку у сусідньому місті. Там вони купили осла, поверталися додому. День був спекотний. Насреддін дозволив сину їхати верхи, сам йшов поряд з ним. «Бідний старець», – казали всі, хто їх бачив. «Він повинен йти пішки, поки молодий та худкий їде на ослі. Зараз така молодь пішла, зовсім не поважає літніх людей». Насреддін це почув та попрохав сина злізти. Вони помінялися місцями. Зараз вже син йшов пішки поряд з батьком, який їхав верхи. «Бідолашна дитина», – казали люди, що їм зустрілися. «Він повинен бігти поряд, поки цей дорослий чоловік їде на ослі. Втратив сором». Насреддін почув це та попрохав сина залізти на осла. Осел поплентався далі, несучи на собі обох. «Бідолашна тварина», – казали люди, що їм зустрілися. «Подивіться на цих двох, що їдуть на тому худенькому, маленькому ослі. Як то далі так піде, то вони йому хребта переламають. Це знущання над твариною». Насреддін почув це, він зліз з осла та попросив сина також злізти. Тепер чоловіки йшли пішки, попереду осел, вони за ним плетуться. «Які дивні йолопи», – казали люди, що їм зустрілися. «У них є осел, чому б не їхати верхи хоч комусь з них? Спека стоїть, як можна бути такими дурнями?» Один знайомець їм гукнув. «Я бачу, що ти купив осла, ходжа, але ти такий скупий, що навіть не хочеш його використовувати. Може, краще б ви його на руках несли?» – зареготав хтось. «Годі», – подумав Насреддін, – «ну то спробуємо це також». Вони прив'язали осла до жердини та разом взялися його нести. Нарешті прийшли додому, втомлені та спітнілі. Насреддін ходжа подивився на сина серйозно. «Пам'ятай, синку, що не можна задовільнити усіх на світі. Що б ти не робив, завжди хтось буде незадоволений. Тому одного дня, коли ти купиш власного осла, ніколи не відрізай йому хвоста, поки хтось дивиться. Деякі будуть судити, чи не замало, інші, чи не забагато ти відрізав. Якщо прислухатися до кожного, то осел залишиться взагалі без хвоста».